п'ятьох найкращих співаків четвертого сезону і їхніх стурбованих наставників. Відданий очільник категорії «Чоловіки» Сергій Сусєдов і його подвійна сила Сергій і Михайло. Вони беруть не тільки кількістю, але й якістю. Категорія «Колективи» «Тріода» і «Ту Войсес» під керівництвом Ігоря Кондратюка. Остання надія на тріумф у четвертому сезоні категорії «Молодші за 18». Сашко і його оптимістична наставниця Ірина Дубцова. Єдина представниця категорії «Дівчата» Даша разом зі своїм незворушним, але схвильованим опікуном Серегою. Я можу втішити вас. Хіба що одним. Довго нервувати сьогодні не доведеться. Все пройде дуже швидко, адже зараз пролунає лише 4 імені. У довільному порядку, я наголошую, у довільному порядку, я назву тих, кого Україна захотіла побачити наступної суботи. Тож, ми починаємо. У восьмому прямому ефірі ми почуємо аж дві пісні у виконанні учасника, якого звуть Сашко Порядинський. Вітаю Сашуню, вітаю Іро. Ця субота особа і переможна для ще одного щасливого. Це Сергій Гладир! Вітаю, Сергію! Привіт! Святкувати перемогу у сьомому раунді сьогодні буде в учасника на ім'я... Тебе. Я готова назвати останнього беззаперечного учасника наступного туру. Я прошу цілковитої тиші у залі.